Bonjour. Привіт, присіла на хвилинку. Так, тільки що кадри були останні про те, що в аптеці я побачила і не зрозуміла, що це таке. Це для вагітних якісь нарукавники, які треба носити 9 місяців, чи можна носити, брати з собою в літак, в дорогу, ще кудись. Але я не зрозуміла, що це таке. Ну, не було часу гуглити або перекладати. Можливо, ви знаєте, напишете мені. Ну, цікаво. Я, можливо, щось від якоїсь вагітної моди дуже сильно відстала. Ну, як сильно? 5 років, так? 4 роки тому я закінчила свою вагітність, цей період в житті. Так, я сьогодні середа, день вже давно почався, відвела дітей в школу, Лію з Гришою прям супроводжувала, на велосипеді, на багажнику везла Лію. Гриша на самокаті. Після цього поїхала на 9-ту на роботу, відпрацювала годину, але протягом роботи, до речі, мені Петро зробив зачіску, як вам? Вранці дитина зробила, ну я ж не переробляла, ну в цілому непогано, мені здається, оригінально виглядає. Так, прийшли смс, три підряд від бюро, з бюро. До речі, у Франції бюро – це офіс. Тобто, ну, фактично, якщо я буду казати з офісу, але тут не використовують це слово, а кажуть бюро. Тому і я так постійно – бюро, бюро. Прийшло мені, що відмінилася моя одна мадам Франсуаз, яку звуть, ту, що я на машині возю, вестиму, коротше, на фізіотерапію щотижня. І вона відмінила, підозрюю, тому що було минулого тижня, позаминулого тижня вона відмінила, тому що було занадто спекотно, як вона мені потім пояснила. Сьогодні має бути 32 градуси, не 40, але, ну, менше з тим, якісь теж є додаткові причини. Але тут прийшов і написали, що зараз в мене мало бути вікно з 10 до 11. Але написали, зверніть увагу, що ось для моєї клієнтки однієї, з якою я сплячою красунею називала, так, треба їй в аптеці взяти ліки, тобто поїхати додому до неї, взяти рецепти і повернутися в аптеку, і ось я в проміжку роблю це. Єдине, що мені не на мій телефон робочий, там де мій планінг, не прийшла ні відміна, ні ось ця нова година, я толком навіть не знаю, чи мені потрібно, чи мені потрібно там годину ще залишатися, чи просто віддати ліки, їхати додому. Я от сиджу, думаю, вирішую і ще й чекаю, можливо, все-таки прийдуть ці зміни, і я точніше щось зрозумію. А якщо ні, то я поїду додому. Тому що так теж не можна мене дергати. Я думала, я буду снідати і свої справи робити. Там мені ще купа паперової роботи для української школи, для французької. Купа дітей, купа заяв. Ладно, не буду скаржитись. Поїхала я і, мабуть, поїду додому. Зараз ще раз перевірю. Може, вже таки щось надійшло? Якісь інструкції додаткові? Ні. Ось такий в мене телефон. Немає ніяких там інструкцій. Тому так, відвезу ліки та й піду собі.
Ну що, я таки вдома, приблизно півгодини я витратила на цю авантюру з аптекою, фармасії. Зробила помітку в зошиті, бо одного разу я до неї приїжджала, вона ж весь час спить, хоча вона прокидалась там, сказала там, вимкніть мені світло, будь ласка, там закрити двері. А потім, ну, я не поставила позначку, забула в зошиті. І мені подзвонили, кажуть, а ви сьогодні були в неї? Ну, мадам цієї, кажу, так, звичайно. А вона каже, що нікого не було. Ну, я, добре, що я чіп сканувала, є ще там така можливість, те, що я обов'язково роблю, потім розкажу. Я це зробила, тобто в мене є відмітка електронна, що я була, скільки я там була. Але ось такий нюанс. Тому зараз я написала в зошиті, що я приходила, хто приходив, коли і для чого, що робила. Так що в цьому плані в мене буде якийсь там доказ. Хоч, ну, вона весь час майже спала, сказала, там візьміть чек для аптеки і не турбуйте мене. А це те, що мені дали сьогодні в першому будинку, там, де чоловік хворобу Паркінсона має, його дружина, вона постійно або печиво мені дає теж конфітюр, все для дітей, вона тут поряд мешкає. А це сьогодні дала напої такі дитячі, каже, що її онука, так, в якої діти маленькі, такі ровесники Лії і менші, що вони не п'ють такого, вона відмовилась, тому ось, якщо твої діти п'ють, то забирай. Там мої будуть просто щасливі. Це, звичайно, такий собі напій, це не сік, і в ньому багато цукру, але ж... А так, навіть 12% всього там натурального соку, але таке. Мої діти ще колу люблять, тому це для нас не найгірший напій буде. І в мене буквально 20 хвилин, з заявами, мабуть, в мене зараз не складеться, менше з тим, в обід це зроблю, я хочу зараз поснідати, тому що рано вранці я цього не зробила. Поїхали. Давай, я тебе буду наздоганяти. У нас, як завжди, перша середа місяця. Навчальна повітряна тривога. Таке відчуття неприємні. Я ще й злякалась, тому що забула. Ну, і щоразу, звичайно, я це не пам'ятаю. Ми тут ще прямо біля мерії опинилися. А цей гучномовець, він саме на мерії знаходиться. Короче, таке. Дякую. А тут Олег. Їду ще раз в аптеку. Ту саму, але вже для іншої клієнтки, так би мовити. Ну, як ви зрозуміли, я дітей сьогодні забрала раніше, точніше о 12-й, кожну середу, щосереди. Діти вчаться в школі до 12-ї. Це навмисна така шкільна програма, щоб вони могли другу половину дня присвячувати гурткам. Виявилось, що я не в ту аптеку прийшла, блін. І вони мені пробивають, кажуть, що я маю гроші заплатити, а я то маю безкоштовно взяти ті ліки. Коротше, черговий місандерстендінг.
так мене це напрягає вже, чи мене вже все напрягає. Я вже не знаю, що не так, з ким не так і що буде далі. Що моя ще бенефіціарка, курильниця моя, якось чомусь не подумала, що це важливо пояснити мені, в яку саме аптеку треба йти. Я ходжу завжди в ту, тому в мене не було жодних підозр, що є варіанти. Зараз ще подивимось, чи тут все гаразд буде. Власне, тільки дві аптеки в місті. Je voudrais prendre le Smecta pour madame. Madame, vous prenez? Oui. Alors, il faut une ordonnance, hein, je veux dire, ben, c'est pas que nécessaire une ordonnance, mais pour que ce soit pris en charge. Sinon, on envoie la tutrice. Hein. Puisque là, la carte vitale, oui. Ça fait pas office de paiement. Oui. Voilà. C'est pas paiement. Oui, oui, j'ai compris. Bonjour. Bonjour. Pour madame. Oui, oui. Врешті вони не дали мені смекту, тому що, наскільки я зрозуміла, це безрецептурна смекта, продається тільки за гроші, не дають її безкоштовно по страховці. А по страховці дали ось те, що той самий склад, що й смекта має, але ось її вони можуть давати безкоштовно, тому що вона, моя клієнтка дзвонила, просила безрецептурно їй дати це безкоштовно, бо вона ще не була у лікаря. Ну, коротше, таке. Така довга історія. Фух. Так, друзі, виходжу на зв'язок наприкінці відео, тому що для монтування мені не вистачає ось цих останніх кадрів, щоб сказати вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Побачимось в наступному влозі.